Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. Микола Іващенко, академік. З 2003 по 2005 рік перший заступник міністра промислової політики України, автор науково-філософських трактатів та економічних публікацій, віршів. Побував у Херсонському національному технічному університеті, який закінчив 1973 року. Повний сюжет ви побачите у наступних випусках новин, а зараз про це коротко. Не втямить темний, хто він є, не хоче й подивитись вище. Колись те сатана почав. Святого Бога супротивник, жіночу стать все принижав. Тому що й нині є не дивно. Давно наш світ безумним став. Так повернув все супротивник, і люд у вир спотворень впав. На зустрічі зі студентами академік Микола Іващенко зачитував свої поезії, знайомив зі своїми філософськими працями. Вся розповідь мені в цілому дуже сподобалася і піднімалися дуже важливі на сьогоднішній час теми, а саме духовний світ, що являємося ми як люди і все в цілому. В цілому лекція була дуже цікавою. Я би не сказав, що вона була нудною. Сьогодні у Херсоні у кіноконцертній залі «Ювілейний» відбудеться показ трьох документальних фільмів – «Південний кордон», «Євробайдан СОС» і «Нові герої». Початок сеансу о 18:30. По завершенні планується обговорення фільмів з акторами, гостями та глядачами. Про мету показу телефоном розказала Яна Козакова, менеджерка програми «Жінки-лідерки» Національного демократичного інституту. Показ пройде в рамках медійного марафону «Рівність у політиці», присвяченому обговоренню рівного доступу до політичної участі на всіх рівнях, який організовує Національний демократичний інститут 26 жовтня у місті Херсон. До перегляду запропоновані три документальні фільми «Південний кордон», «Євромайдан СОС» та «Нові герої». Ці фільми зняті в Україні про українок та українців силами різних громадських організацій, спільно з міжнародним фестивалем документального кіно про права людини з ОКУДЕЙС. Їхні герої та героїні – це звичайні люди, що прагнуть змінити життя у своїй країні на краще, йдуть до мети, долаючи зовнішні обставини. А на цьому наш випуск завершено. Ранок на Скіфі триває. Я з вами зустрінусь за 25 хвилин. До побачення.